Записано так, ориентир. Ну, на даний момент чекаю відповідного часу. Ну, а так, будемо літати, будемо чекати, будемо зменшувати кількість росіян на цій землі. Очі – це не лише сама програма, система, це ще наші екіпажі. І всі відео, вони діляться на напрямки. На напрямках знаходяться бригади. Для командування це означає те, що в них не мільйон екранів відкрито, а це один екран, на якому виведені, умовно кажучи, їхня бригада, плюс їхні напрями. І ну, це, умовно кажучи, менш техніки, більш зручно, більш користувацько зручно.